Новим роком, кого не бачили. Дивіться, йдемо з вами на гору Рожок. На картах підписана Велика Ясенівка. Маршрут відносно легкий. Сьогодні хороша погода, буде сонечко, вдень прогріється до плюс 6. Зверху є багато альтанок, під вершиною є будиночок і на вершині є великий столик, лавочка. По дорозі будемо робити привали, на вершині поїмо, посидимо, пофотографуємось і спустимось вниз. Туди-назад буде 11 кілометрів, 5,5 в одну сторону. І 500 метрів, 550 набір висоти. Супер! Що, йдемо?